В Івано-Франківську внаслідок нічної атаки повибивало понад 800 вікон в різних будинках, повідомив міський голова Руслан Марцінків. Також пошкоджено університет нафти і газу, 14 будівель та понад 1000 квадратних метрів покрівлі, садочок та ліцей. Обійшлось без жертв, зазначив міський голова. На жаль, є пошкодження в місті Івано-Франківську, на вулиці Береговій, вулиці Карпатській. А відразу хочу сказати, що місто дасть компенсацію кожній квартирі. А у нас вже була створена комісія, яка має на меті компенсувати речі мешканцям. Але саме найголовніше, що всі здорові і живі. Дякую протиповітряній обороні, могло бути гірше.